За останні 24 години на Одещині лікарі виявили 1519 випадків COVID-19. Серед нових пацієнтів – 96 дітей і 6 медпрацівників. Найбільше захворілих в Одесі – 846 осіб. Побороти недугу змогли 668 людей, а від ускладнень помер один пацієнт. Як зазначають спеціалісти, індикаторні показники відповідають помаранчевому рівню піднебезпеки, однак перебувають на межі червоного рівня. За наявного темпу приросту інфікувань ця межа може бути перевищена вже найближчим часом. Крім того, лікарі нагадують, що найкращим захистом від хвороби залишається вакцинація. Найкращим захистом від коронавірусу є вакцинація. Міська влада, департамент охорони здоров'я продовжує нарощувати її темпи. На станом на 14 лютого 2022 року двома дозами щеплено вже 510 тисяч осіб. Третю дозу отримали 1320 осіб, бустерну дозу отримали 16 тисяч 259 осіб.